Цими днями над фонтаном будується нова конструкція. Це інженерний задум, так званий «два в одному», який поєднав у собі каркас накриття фонтану на зиму та водночас конструкцію, яка прикрашатиме центральну площу міста. Встановлені опори складаються з 12 сегментів. Вони будуть вкриті листовим металом різних кольорів. На верхній частині споруди встановлять штучну 6-метрову ялинку з ілюмінацією. Також планується підсвітка конструкції. З моменту того, коли був збудований фонтан, стояла така інженерна задача, дві, вірніше, зробити якусь цікаву конструкцію, яка могла б і закривати фонтан на зиму, і разом з тим, оскільки це центр міста, вона має бути якась функціонально цікава. І от дуже важко було поєднати ці дві речі, як кажуть, два в одному. Але ось нарешті влітку нам це вдалося. Ми зробили таку конструкцію, нам допоміг Коростенський завод теплотехнічне обладнання, їхні інженери теж долучилися. От спільно на базі цього заводу зібрали таку цікаву конструкцію. Це ви бачите, як би сказати, це там якась третина чи четверта частина того, що буде. Будівництво конструкції триватиме ще майже два тижні, адже вона є багатокомпонентною. Леонід Якубовський переконаний, що новий інженерний задум сподобається містянам та стане ще одним улюбленим місцем коростенців. Люди кажуть, от в центрі не вистачає ялинки, в центрі міста хочеться. І всіх тих ялинок, тут в нас їх росте багато, але не можна виокремити одну, яку б зробити такою, як кажуть, ну, центровою ялинкою. Ялинка наша міська стоїть біля будинку культури, безпечно, достатньо місця, є парковки, щоб можна було безпечно святкувати. Тут буде для всіх охочих, які ось в цьому місці будуть збиратися, тут буде теж ялинка вже трошки інших розмірів і трошки в іншому вигляді. Ще розкрию всі секрети. На той час, коли вже пройде Новий рік і ялинку треба буде знімати, у нас тут буде невеличка металева скульптура. От що це буде за скульптура, не скажу. Дочекаємося, коли ми її встановимо, а поки хай трошечки буде така таємниця. Конструкцію планують завершити до Дня Святого Миколая.